У Нацбанку новий голова виходить з Донецька. Верховна Рада таки призначила на цю посаду креатуру президента Ігоря Соркіна, новому очільникові головного банку країни. 45 років він народився у Донецьку. Перша його освіта Бакинське військове училище. Після нього Соркін служив командиром десантно-штурмового відділення. Як свідчить його біографія? 1996-го раптом почав працювати у Донецькому управлінні Нацбанку. Економістом на момент призначення він ще навчався на юриста і отримав диплом лише 98-го. І лише за 10 років роботи у структурі НБУ ігор Соркін отримав економічну освіту у столицю. Новопризначений переїхав після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах, практично одночасно із Сергієм Арбузовим. Два з половиною роки Соркін працював заступником голови Нацбанку, батько Ігоря працює менеджером у Газпромі, дружина. У банку яким до речі керує мати Сергія Арбузова.